вечір, іду додому з роботи. Хтось когось ганяє. Надіюсь, що не мене. А, дивіться, яка сана трава. Травичка. Люди приїжджають, як на дачу. Керниця. Зараз підемо вище подивитися. Яка у нас керниця під березами. Тут нема води, люди беруть воду. Можна взяти води тут. Береза. І от маленький провулочок. Паляться дрова. Хтось тут сварить. Найдемо, що картошку. Параболю. Нас кажуть. Дуже подобається цей. Така квітка. Риса. Кожен прикрашає своє подвір'я, як кому подобається. О, там вже далі незручно буде йти.